Банківські картки для ведення розрахунків з покупцями, мобільні, вогнепальна та травматична зброя, боєприпаси, бойова граната, мисливська рюшниця, комп'ютерна техніка для майнінгу криптовалют, сотні тисяч гривень, тисячі доларів та наркотичні засоби. Все це виявили правоохоронці під час спецоперації з викриття наркоторговців. 21 січня у Києві та Миколаєві провели 30 санкціонованих обшуків у фігурантів справи. Затримали миколаївців віком 24-25 років. Слідчі встановили, що вказані громадяни організували стійке злочинне угрупування для незаконного збуту наркотичних засобів та психотропних речовин шляхом закладок. Збували їх за допомогою соцмережі, де вказували ціни та вид наркотичних засобів, а також місця їх схованок. Гроші за товар ділки отримували від клієнтів через електронні гаманці платіжних систем. Наразі 4 мешканців міста Миколаєва затримано в порядку статті 208 КПК України. Розповсюдження наркотиків загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Тривають подальші слідчі дії. Все вилучено, направлено на експертизу до НДКЦ МВС України. Поліція встановлює інших причетних до розповсюдження наркотиків осіб. Марина Михайловська, МСН Дайджест.